Хто я? Де я? Чому я? За що я? Так, ну що, ще серійку скоренько записати. Ой, ви розійшли. Ей, блюдські люди. Ну то товчемо на місце вбивства. У нас нове вбивство, новий напарник. Всі нові, крім старого прожженого мене. Прожженого, може, від Горівегі, ну то вже таке. Правильно, з'їжджайте, сволочі. Головне, це мене вже напарник новий бісить, сука. Я хотів з Биковський далі ходити, вони мені всучили цього прутня, блін. Я ж не просив, чого Биковський зі мною не перевели? Ми ж типа двоє працювали, а переводять тільки мене одного. Бляха. Я звичайно, воділа ще той. Ну блін, такі ситуації бувають. Нам треба на ту дорогу. Воу. Поламав трошки інфраструктуру, ну нічого. Все буде good. Супер good. Та скільки цих... Не дадуть мені ніяк доїхати до місця вбивства. Та я ж перед цим... я ж закінчив був минулу серію на такому виклику. Скільки цих викликів ще буде? Ой, бляха, не помітив його. Не туди дивився. Нічого, бампер приклеїть, невелика біда. Страх загубили чи що? Та машина так повільно їде. Просто ужас. Хай мені дадуть якусь Тойоту, блін. Або БМВ. Дають якусь херню повну, яка ніфіга не їде. Така б знаєм. Вже не... That alleyway leads to the rear of the building, sir. Someone's gonna have to climb up and take him down. Good luck. Don't let him get a beat on you like I did. Да, не буде, на що мені того треба. А скільки він жити буде? Cop killers are the worst kind of scumbag. Скоро лізем. They have that second life. Старий вже поліз наперед мене, зараз точно пулю хапне. Де він там? Хоть як він довго вмирає, я в нього засадив півобоями або цілу. This guy is done. Що він там пробурмотав? Де субтитри? Нема. Там 2 трупа було, дядя. Іди другий забери. Загниє тут. Чи не подобається мені цей костюм, я хочу його поміняти. На той, що в мене був. Да. Хоч я не люблю синій, але цей хоча б костюмчик якийсь, не знаю, нормально. А, сідай скоріше, бо зараз газану. Ну що ти тормозиш тут, виродок ти грязний.
Так, ще хоч одне мені пришлете повідомлення, що кудись треба їхати. Я тут того диспетчера піду розстріляю нафіг. Так, я ще не затестив цю фігню, блін, вже 11 серія, я ще до сих пор не попробував, щоб мій напарник їхав за рулем, а не я. Не люблю кататися, заодно навики водіння не помішають в таких іграх. Форсаж. Тварі. Так, знову я роблю небезпечні маневри. Бампер загубили, але не біда. Він нам не потрібен. Він мішав, тільки більше ваги машина несе за собою. Ну, вона більш якась поворотлива ця машина. Більш різка, але щось вона взагалі не їде. Ні, йдіть нафіг, я вже на місці, я нікуди не поїду. Все, пізно, я вже приїхав. Угу. How about a scoop for the Examiner, Galloway? You could use some good press. Another tramp, another message. Is the werewolf back in business, boys? Do you have a mother, asshole? A sister? How about showing some respect for this poor woman? Let us do our job, and Detective Galloway will give you a statement later. He's good, Rusty. He even sounds genuine. That's Phelps, guys. The war hero. Defending the honor of murdered humps. You're used to it, Phelps. Moving along, guys. You got your pictures, you got your headlines. І по їбальнику пару раз. Закопай їх ногами, старий. Ти вже опитний. Покажи їм. Натоптав. Хтось. Фак. БД. Т. Це вже якийсь серійний вбивці чи що? Ми підступили Yes, sir. Well, part of it. до Kids якого park here, виводка. they use it like a lover's lane. It's a working neighborhood. Some trouble, but Теж прийшла парочка, я побачив. Nothing like this. Дуже люблять один одного. it's known locally as the Moors. You were first on the scene? Yes, detective. No one's disturbed the body. No, sir. We cleared out them vulture reporters so Pinker and the coroner could work. They're waiting to talk to you. Go house to house and see what you come up with. Виудити. Опа. Це що за хламідій? Цигарки може курить, той вбивця, ти. Це що таке? Looks like some kind of puzzle or parlor game. Ну, вроді все понятно. Стоп. А як нижній вибрати? Саме нижній не вибирається. Ні, це не то. Опа. Опа. Да, прям підходить 100%. Оцей. Ні, не цей. А, цей, все супер. Бамба, Норджин Стріт. Имущество клуба Бамба. The Bamba Club. Бамба. Why steal a Бамбіта. tape later? Жига. Ну буде чим підкурювати. Нормально. Нафіга туди жалку він лишив. Він що, взагалі йод? Подивимося. Ну, якісь сліди є або ще щось. Хай зніме відпечатки. Коронер той. Хоч щось зробить. The victim's bag?
Те що? It's Помада. brand new. Can't be the one used on the body. І що? Картельс. Картель? Який картель? І що нам ця помада дає? Що він іменно помаду достав? Більше нічого. Cause of death? Could be the head injuries. She has been Топтали badly ногами, stopped. а от порізані The cuts глибокі. look superficial. I'll know for sure in an hour. Все вияснимо через годину. What Да, caused the blunt force injury to the face? Could be anything from a baseball bat to a lug wrench. Ключом, I'll have я more все видів. details after the Я там був. autopsy. Цицьки! І знову цицьки! Єпте, от то я манячила. What about this wound on the finger? Something removed, a ring most likely. I assume it was taken post-mortem. А ти звідки знаєш? Ти тут детектив чи що? Ти свої догадки мені тут не спутуй картину. Петух ти такий. І за піську ще потрогати. Іди к чорту. Че-о. Interesting. Ну все, і за піську, і цицьки. Ну нарешті хоч нормальна справа, What's нормальний the вбитий. writing on the victim mean? BD, like Dahlia? Tex? Поняття не Your маю. guess is as good as mine. Could be something to it, or it could be the killer's trying to throw you off the scent. Either way, I'll run tests on the lipstick. Any idea of the time of death? And the temperature, I'd say after midnight. I'll confirm with you later. Так. От звідки Невський стиряв ідею для фільму. Звідси? Сліди. А це якийсь What сірий can you слід. tell me about the shoe prints? Men's size 8. Pinker lifted impressions for me to compare back at the lab. Що цей сірий, об'ясніть мені. Can we get to the bomba? A man could die of thirst in a case like this. Да. Затопчем сліди. Поможем вбивці. Never the same. Оп! brother. Така дебіл. Що ти тут знайшов? Показуй. Probably nothing. Ой, пішов ти в дупу. Тут же той. Optimistic, Cole. Ех. Ну, по-моєму, я всі докази знайшов. Тут більш нічого такого нема. А переступити? Не пущають. Що за фігня? Так, ну все, зажалку знайшов. Все знайшов, тіло обдивився. Ну все, можна їхати, значить. Все, ходу звідси. А тут нічого не може бути, може вони щось провтикали. Nothing Що, significant. блядь, камінь підняв, ти що? Ідіот. Мало ли вони щось провтикали. Загородили, а толку з того, що вони загородили. Ну, тут ще щось є. Що ти там знайшов? Doesn't look like anything. А кров'яки нема? Во, я бачу кров. Посередині, там де якраз ти рукою тримаєш. Ідіот. Я не хотів цього робити.
Назад. I'm stumped. Why Ideas? not follow up on the bomba? I could use it. Phelps. Бомба, блядь, ти. Ти дам бомбу. Ми не можемо таке робити. Incidental. Ну собі хоч забери. Нормальний ножичок. Бабочка, вроді би. Ні, не бабочка, бабочка складається, то просто якийсь хлам. Може і бабочка, я коротше не помітив. Так, ну то ніби тут точно все. Any ideas? Can we get to the bomba? Та чув я Back про about твою a бомбу, dozen іди just нафіг. like this. Так, ну все тоді. Ну, вже тепер точно я все подивився. Хіба не зашпортайся, не зашпортайся. Ще камінь подивитися. Не хочеш, ні? Ідіота кусок. Бампер відновився сам по собі. Файно є. Ну що, у нас варіантів небагато. Lay that pistol down, babe, lay that pistol down. When the pistol out. Все, газу. О, якось... Werewolf? For my money, a copycat. We can't rule it out. We need. Я хочу в цю машинку сісти. Та сідай. Що так відкривається чітко. Давай, падай. Корд хапатоп. You'd love that, wouldn't you? A big head to hang on your wall. The caller of the decade. You've been working evidence on beat equal for 6 months and got nicks. There's a difference, Rusty. Oh, yeah? I just started working it today. Okay, hotshot. What's more likely? The werewolf comes back around, leaving us unknown in a corpse? He clearly has a thing for power. Power over women. Why not power over the police department as well? Департаментом He's поліції. finished, Phelps. A guy opens his mouth Что again чего? after 6 months of Вийти з stewing. спячки, For some позволити opportunist почитати who's про been мене, reading коли about the ти рішив BD figures, повісити he'll rip off на the своє ammo and get вбивство. himself a freebie. That's not totally fantastical. You know, the Examiner and the Daily News might be good at coming up with monikers, but they're terrible for Не police. нафіг старий, не пудри мені There's a голову. reason we didn't get the son of a bitch after the short murder was them, locusts. Оце Where do you якась think the сильна werewolf тачка. killer is now? Dead by his own hand, stationed somewhere else with the Точно armed поліпше, ніж та, forces. що у нас була. San Quentin, another town, another country, who knows? So, Phelps, I understand you want to turn this into a big case, but it doesn't work. Та like зловлю that, його, right? що A ти case will come паришся. and find you. You can't make it something it ain't. Understand? So you don't think the werewolf has continued to operate in the Los Angeles area? No chance. We would have found him. Йоп твою! Що не бачиш, що поліція їде? Урод ти такий. По-моєму, я не туди поїхав. Easy! Езе. Старий, не розказуй мені. Ти вже все своє відгуляв. Дай молодим, блядь, дорогу. Воу. Дамочку не збити. Ліпше лавочку збити. Зараз цей знову буде кричати. Езе. Там кабріолет був, я би на кабріолеті теж прокатився. Може парить в цій машині. Так, а ну подвинулись всі, я зараз буду небезпечні маневри робити. Йопти. Hey, come on! Ти не з тим ти в тачку сів. Ліпше б йшов на пенсію. Бамба клуб. Так, я помітив, що темновато вже. Треба світло подрубити. Так, спочатку я би подивився, що тут є цей. Що тут є навкруг.
Може щось тут знайдеться на вулиці. Поняв, старий, учись, впитуй, блядь. Спочатку обшукати вулицю, на якій ми ніхера не знайдемо. А потім середину. Кондиціонет. Р. Ну там писало кондиціонет, хуй я знаю. Мадам? Тут бухнуть не бажає. Gentlemen, На what can сьогодні I get вільні. you? Phelps and Galloway, LAPD. Were you working here last night? Yes. How can I help, officer? You can start with your super. name. Garrett Mason. You're the regular bartender on nights? I'm a temporary barman. I work for an agency. I fill in at bars across town. Do you remember a woman who came in here last night? 5'7", about Це він, 110 сука. pounds, blonde hair, about 40 years of age. You mean Celine Henry? Він навіть запам'ятав її. Yes. Do you know anything about her? I don't. But the owner, Mr. McCall, serves her most nights. Would you like to speak to him? I would. He sits at the back of the club. Wears a hibiscus. You can't miss him. Is there anything else? Ну, Fire away, Та ти Phelps. цей I'll ублюдок. stay here. I'm a little parched. Це Pour me він, three він, fingers він of rye. працює по закладам і там, блядь, всяких баб собирає. Це він, сука. Все, діло розкрите, старий. Давай я з тобою бахну. Сука, бухають You going to pay for that? з самого ранку всі, блядь. In the house, officer. That's the spirit. Pour me another. I doubt it. Чекова книжка. Мадам, розкажете щось? I got a call back for that Universal chorus line. Що? I think he's a bit of a gangster. He treats me nice. Ну це він сидить, да. Понятно, що він там буде сидіти, де він ще може сидіти. Начальник закладу. Директор. Що, більш нема ніяких цих? Так, то, блять, важлива розмова зараз намічається. Detective Phelps, LAPD. We're investigating the murder of Celine Henry. Do you know her? Celine? Christ. Sure, I know her. She and I and Jacob, her husband, we go way back. She was here last night? Sure, she's a regular. Без Celine уму, без чоловіка, скотина. was a lovely woman. Подивиться за ним. Ну, вроді чесний мужичара, да? Сука, потрахулі з нею робив. Was Mrs. Henry here with anyone last night? Not at first. Celine already had quite a head start. But she attracted attention? Certainly. A few gentlemen became very enamored with her and her stories. One guy in particular. Блядь, він якось так подивився хуйово. По-моєму, він говорить правду. You know him? No. He's been in a couple of times. Did they leave together? Yes. At around 11. Опа. If it helps, I made the guy's license plate. Sam has taken me to Palm Springs for the weekend. Файно є. I think this could be a great help, sir. Thank you. Є, супер. Mrs. Henry appeared to be missing a ring, torn from her finger, but not her wedding finger. Celine always wore a red garnet ring on the large side. Larger than life, like Celine herself. Did she have it a long time? Sure. Since way back in her flying days. Did her husband buy it for her? No, it was before.
Jacob. То він купив, сука. Ха-ха, Антон, він за нею. Цей, блядь. Давай, розказуй. Скотина ти така. Ну подивимося. Помада, послання на тілі, травма удару тупим, попавши на руцену, сидить ботинок. Нажигалка. Ну це не доказ, у мене нема доказу, значить сумніння. Ой. I think you know where the ring came from, and I think you're gonna tell me. Okay, I bought it years ago. I carried a torch for Celine in those days. Guess I always have. But old man never knew about it. Да. You know the husband? Sure I know Jacob. He was in the Corps. He met Celine on a furlough and married her when the war was finished. Put up with a load of shit. Чого? Do you think he killed his wife? No. No, not in my opinion. Зараз не посліджу трохи. Що ти так трошки цей? Хера просиш. Щось він так зглатує, мені не подобається. Зараз він глотне кончі трохи. Ну, я знаю Джейкоба. Он служил в армии, встретил сына, когда был уволен, а когда она закончилась, они поженились. Блять. Ну, добре, Was he повіримо. ever violent with her? Celine came in here last night looking like she'd taken a slap. Тогда надавал ей пощечин. They don't live together anymore, so it might Они not have уже been не him. живут вместе, так что вряд ли это сделал он. Thanks, Mr. McCall. Блядь. You've been a big help. One more thing. Would you have an address for Celine? Проїбався цьому останньому. 142 North Union Avenue. God knows I had to send her home in enough cabs to remember that. Так, спочатку машинку Where's пробити. that goddamn waitress? Say, honey, what time do we get off wooden table? A waitress. Сука, де я проїбався? В якому питанні? Даже поняття не маю. Походу в цьому останньому. You want a tip? Refill my coffee next time, honey. Походу в цьому Let's get останньому. out of here. Hey, what's the hurry? Де The stool was just телефон? starting to warm up nicely. Дай телефоном заюзати. А, блін, тут там не можна було. Operator, так give me сама. R&I. Таксофон, точніше. Putting you through now. З'єдний, Phelps, мала. badge 1247. How can I help, detective? Чим, блять. I need a Зараз registered скажу. owner on a license plate, 2boy8899. Два Yes, біллі, блять. detective. I'll need to contact the DMV. Shall I relay the details via KGPL? Ні, не треба. Please. Не Thanks for ніколи. your help. А, диспетчера, добре, ладно. То почують всі менти, а мені треба, щоб тільки я почув. Може хтось із них вбивця. You ought to meet Joe's buddy. Ти вже в тачку сів? Hey. Ну ти, блядь, шустрий. Машину відремонтували, поки ми були в барі. Що думаєш? А, блін, тут нема сирени. Добре. You find the booze helps you get through a working day? Ой, Is my investigatory Звиняйте. instincts, Phelps. A smart lawyer might use that to throw out anything you collect today. A smart man might know it's unwise to stand between the patient and his medicine. As long as you're not falling over, Rusty, I'll let it slide. That's mighty kind of you, Phelps. You know, you picked the wrong job if a healthy thirst offends you, Cole. We owe it to this city Бухарика, to do блін, the дали best нам we can in this напарники. position. As homicide detectives, that responsibility is Хоч би all the more поділився serious. трохи, може би я його не здав It's начальству. not political, it's practical. Maybe the men combing Hollywood Boulevard after the Elizabeth Short murder were Може more вони про всяку interested in туфту sniffing базарять, out то нам booze не than the цікаво. clues that would have led to her killer. Yeah, well, if only Воу, you'd been there. загородили Fireboy. знову. Betty Short would be alive, Кофі. the Japs would have spared Pearl Harbor. Our А є ancestors. ще на карті, може якусь тачку ще знайду. Прикольно.
Десь близько, може, буде. Я цього не бачив. А місце це дуже близько біля того, як вона живе. Wouldn't have tasted the forbidden fruit. Того Minor там, де вона живе. syntactical error, Detective Galloway. I never claimed to be able to prevent Та й- crimes. I only suggested a proficiency in фігня? solving them. Guess that's the drink slowing you down. Oh my God, brother, oh brother. It's worse than I could ever have imagined. Да, від нього ми допомоги нормально не дождемося, він же алкаш нещасний. Не пиздякайте там. Сука, вернусь і всіх заберу. Ну, думаю, це не просто так. Близько будинок біля вбивства. Щось тут не чисто. Моя інтуїція каже мені, що щось тут недобре. Воу! Встиг! Розчехлився. Тут завернем. По пустирям, по дорогам. Йопта. Hey! Чийсь двор заїхав в бесідку, мов снести. Не гейкай мені, старий. Ти, бля, що робиш, ідіот? Та він сказав, що вони двоє не живуть, то який смисл мені сюди йти? Мені треба знати, де він живе. Так, спочатку обдивимося вулицю. По стандартам. Все по стандартам детектива. Це що? А чо нічого не мигає, що нема взагалі нічого? Все пусто. Дядя. Ти що, упоровся? Вроді бухав старий, а щось тупиш ти. Чекайте, чекайте, щось там лежить, я не можу поняти, що. Ні, тут та всяка. Краник. Що тут поливати, що газон є, чи що? I'll try the back door. Wait here a second. Вона ж з ним не живе, блядь, кому ти стукаєш? Вона сама живе. Там хтось риється. Опача. Давай скоріше мені відкривай. Що, й мені з ноги висаджувати двері? А ні, тільки до Side мене. window's been jimmied. Looks like somebody's creeped the joint. А як я цього не побачив? Я ж там гуляв. Де воно розбите? Де вікно розбите? Ага. Бляство, я якось не помітив того. Оксидрол нам не треба. Хіба старому голову постирати. Ага. Burglar used the pry bar. Why did you kick the door in? You think I'm gonna climb through a broken window in a $30 suit? You got another thing coming, Buster. 30 бачей в ті времена. Бить, напевно, зараз як 10 тисяч, 5 тисяч. Ну, 2 тисячі. Лос Діаблос, це ми вже знаємо, що таке. Це треба старому дати, буханути. Посуду хоч помити, чи що? Записочка. Если потратизвієш, приходи. Джейкоб. Celine and Jacob are obviously having problems. It speaks to motive. Crime scene evidence still weighs against it being the husband.
Jacob could give us something to go on. Може бути, One of може my бути. exes drank like this, you'd be feeling the back of my hand. Тут Call in burglary and get technical services out here. I'll talk to the neighbors. Don't take all day about it, Phelps. I get nasty when I'm thirsty. Бля, яка тут здорова хата. Попробуй все найди. Galloway, homicide, badge number 564. Requesting technical Каблучок. services for a suspected Ти що, баба якась 459 залазила, чи що? 142 North Union. Во-во-во. Size 9s. Above average for a lady. Що він нам на що він натякати хоче нам? А? Нічого не ясно. Що, нажати інтуїцію та й... Та й хай мені зразу знайде всі докази, щоб я не I парився, не don't think ходив. so. Коли ти думав ще останній раз? Ще одна газета. Ой! Ми ж ці газети надоїли. Лос-Анджелес Інквізитор. You said I had to go back, Doctor. The fires are cathartic. They allow you to Роберто confront своїм your прошлым. past. You said the house would be empty. Are you taking the medication I have prescribed? You said the house would be empty. I heard them screaming. Circumstances were unfortunate. My colleagues had made all the necessary You arrangements. said the house would be empty. You're killing me. The deaths were unfortunate, but you have dealt with death before. От сука. You said the house would be empty. How can I find peace? Це нам показують якесь минуле чи що? Чи це є цей головний вбивця, який руками других убиває людей? Не ламай! Очочки? Чи що це? А, це ці авіатори. Ну, в смислі, не авіатори, бо авіатор це не то. Вона ж була цією, як її. Не стюардесою, а пілотом була. Так, тут я вже вроді шарився. Не таке, я можу і пропустити. Тут я ще не був. І ще десь я... Що це камера сама по собі дергається? Тут я вже був. Добре, останній ким... Тобто там я був. Да, і тут я був. Газу давай. Йоптовий шум один тільки создає. Колечко. Це якраз воно і було. Tiffany, the rest of the stuff is junk. And I explained the missing ring. Чим можна об'яснити пропажу кольця? Ну, знайшли шкатулку ми від Тіфані і що? То без... Да, то нічого не говорить нам. A regular Amelia Earhart wear day. The ring looks Тоже необичне колечко. Все? Ще правіше нема? Лівіше? Вище? А це що? Це тобі про щось говорить? Дядя. Ну скажи хоч щось. Поговори зі мною.
ДФДДД. Непонятно. Тут другий ботинок лежить. Це я не брав в руки. Що воно? Not much help. Я вже путаю звуки. Везде шампусик, пиво, відро, блін, щоб ригати зразу під ліжком. І що? Все, більш нічого нема. Ну, їдемо до цього Джейкоба тоді. Все, по-моєму. По-моєму, все. Тут ж нема другого поверха. Стоїть, сука, курить. Не поняв, мені показує, що він там, а він тут. I'm at a loss. Canvassing the neighbors. Not a bad idea. See what you can turn up. Чому мені показує, що він там, якщо він не там? Чи ту мадам, типу, мені показує. Мем? I knew it wasn't safe around here anymore. Що? LAPD. Are you acquainted with Celine Henry, Miss? Horgan! Jennifer Horgan. I've known Celine for more than 10 years. Our children grew up together. Не кипішуй, What's баба. going on, officer? Did you see Mrs. Henry go out last night? Well, I'm no busybody, you understand, Ну, but ну лізу, трошки. Celine had been Трошечки. drinking. And she and poor, long-suffering Jacob had a terrible row. I think Jacob may have given her a black eye. He stormed out and she went back inside. Did he come back? No. Celine was listening to music and shouting until she left around 10 p.m. She was very drunk to have been driving. But she is not the sort of person you can stop from doing something when her dander is up. What is this about, officer? Is Celine all right? I'm afraid Mrs. Henry has been murdered, ma'am. Murdered? То не ти, а Oh ну, my скотина. God. Ти за нею слідила, блядь. I'm afraid I need to go and sit down. А що, можна на тебе зайти в гості? І що, все? Більше неї нічого не спитаємо? Пусти в хату. Чуєш? Скотина, блін. Трухани головою зацепив. А її дом провірити, вона, сука, за нею слідила, блядь. He's a waste in the police force. Good-looking boy like that should go into politics. Не пиздякай. I'm going up to the lakes to watch the races on Saturday. Ну окей, одного сусіда ми спиталися, а других... Блять, нас вони вже не цікавлять. Ау, хто дома? Спиздити машину, блять. Я... Під детективською формою гонщик. Та скільки, що воно сохраняється і сохраняється, що за фігня? Ну ладно, старий, поїхали. Тут нам нефіг що ловити. Сиди собі в машині, сраку гріє, поки я тут Let's see бігаю. what Jacob has to say for himself. I don't think Jacob is our man, but we should see what he has to say. Угу. Кажеться тобі, блять. Jacob Henry had a violent argument with his wife last night. He's looking more and more likely. For my money, if the broad keeps the house looking like that, she probably deserved it. The skipper says bring him in. Keep the hacks off our backs for a while. Fine by me. So it ain't the werewolf killer after all. Good to see you've come to your senses, Cole. I always said work the evidence. I only stipulated a connection to the BD killer as an avenue of investigation we should leave open. And as far as I'm concerned, it still is.
Знаєте, що я думаю, блядь? Що на який хуй його кликати в участок, якщо, блядь, треба додому до нього поїхати. Так, а тепер треба подивитися по карті, де живе Джейкоб. Ну, не так далеко. Стопе, щось я не заїхав слегка не туди. Опс, виїхав. Okay, Phelps, we go in hard. You follow my lead. Чи ти пушку тут достав? Ну за побиття ми його все одно з нього бабок стриганемо, блядь. І в участок його. You Jacob Henry? Yeah. Who's asking? Хто, блядь? LAPD. You're under arrest for the murder of your wife, Celine Henry. Murder? Celine? Save the dramatics Oh my for God. RKO, pal. You got bigger problems. What the hell are you talking about? Що, блядь, ти що, не оглох You чи come що? in here, you tell me that Celine is... Take a seat, Mr. Henry. she's- We're gonna have a look around, then we'll talk. Jesus. I'm sorry. Не, я не думаю, що це він. I get even the slightest hint that you're a flight risk, pal. Може це книга по як вбивати, блядь. Хлам. You think the atmosphere's thick in here? Wait till you try the gas chamber. Бред, хліб. Повишаємо знання англійського на записах. He'll be back any moment. Just sit tight. Для чого? Ого! Та в отой участок, ти дебіл. А, мені не треба буде, він сам його вимальовує. Thanks for the help. I need you to do something about my wife. The oldest problem there is, what to do about the old lady. It's was off. I need to do something about my wife. Так, ще раз. Записка з угрозами. Не факт, що з угрозами. Може це... Але чи вона скрита? Як записано Джейк Генрі, ожені Сєріїній під час на сесії. Thanks for the help. This offer. I need to do something about my wife. Чого не написано в уліках, що там написано, блядь? Якщо я не пам'ятаю. Ні, це я вже бачив. Ой, ще раз. Нове предложення, позаботься о моїй жені. Битка. Doesn't give me anything to go on. Не може її відмили, блядь, як то не поможе. Корнан тепер не сказав, чим було вбито. Ну я бачу, що ключом, в принципі. Кого ховаєш в шкафчику? Буду, сука, шмотки свої складував. Зараз там буде 41 розмір. Size 11s. Ні, 45-й. Сорок п'ятий. Не канає. Куда він шмутки-то собирав? Чмирьониш. Все. Все, капздець йому.
Так, точно все, ще раз перепройти. Під стінку. І тут ще разок. Це я бачив. Ну все, розказуй давай. So who could have killed Celine? Where did she go last night, Jacob? A bar, I suppose. Look, I don't know. По-моєму, він правду каже. Щось мені так здається. Трохи щурить їбалом, сука. We get the impression that Celine liked to live the glamorous life. How did she end up with a hump like you, Jacob? Celine was one of the first woman pilots. She hung out with movie stars and royalty. But when she came back here broke and struggling, she married a mechanic. Put a roof over her head, food on the table. Not glamorous, but the best I could do. Блядь, хуйове питання, сука, треба було. I'm not ashamed about that. Сука. When did you last see your wife, Mr. Henry? Last night. I went to see her. We talked. Things got a little out of hand. I left. Ну, пиздит. Сука. Блять. Пиздиш, сука. That's a lie and you know it. You tailed her, watched her come out of a bar, and then beat her to death. Admit it, Henry. Блять, хуйню спитався, сука. Проїбався. Why would I do that, detective? Ех, як я проїбався. Як же я проїбався, сука. My wife was a drunk. It was a sickness with her. Doesn't mean I didn't love her. Блять, як я Would you stop проїбався. loving your wife if she was unwell? No, I wouldn't. Блять, я не то вибрав. Why did you kill her, Jacob? Things will go better if you come clean about it. Вже в двох питаннях проїбався. That's Хто a вже? lousy thing to say. I never gave up on my wife. Тут спиздів. Тут спиздів. Оце точно лож. Хоча ми не знаємо її розмір. You went to her house, you fought, you beat her, she left and then you followed her. I left first. She tried to batter me with a frying pan. I had to slap her down. Знову проїбався питання. Блять, всіх тупо, So you всіх can prove that проїбався. you came back here after you left your wife's place. I came back here. I was here all night. Start work at 6:30. I'm not the going out type. Ну, перший раз він правду сказав, сука. Чи ні, бля, я не можу його поняти. Він щось водить очима, блядь, сучара. So you were here, tucked up in bed, while someone was out there beating your wife's brains out. That's all you've got? Talk to the bartender at the Bomba Club.
He'll tell you. He Що called here було last вчора night. і що я взяв I трубку. answered the phone. We're still gonna need you to come downtown, Mr. Henry. Може в We останньому get цьому this все не all down on прибався. paper, Jacob. How you got fed up with your wife and how you figured killing her would bury all your troubles. Kill my own wife? She was a lush and a tramp, and you just couldn't stand it anymore. Shut your goddamn mouth. So now you're gonna tell me you loved her? Ah, the DA goes all gooey over remorse, Jacob. Ох, сука. Okay. You're not being rational. Получай, сука. Оп! Моцний парень. За напад ти точно, бля, хапнеш. Call it in and get a squad car dispatched. And check for messages. I'll keep old Slugger here company. Угу. Старикан, блядь, він тебе уроботав. Operator, message for KGPL. Чия та машина, да. Phelps, 1247. А бля, скільки можна повторити, що вона по голосу не впізнає, чи що, скотина How така. can I help, detective? Ти, блядь, нічого не чула, I сообщення need a сказав. patrol unit to transport a suspect back to Central. Certainly, detective. You have a message from the coroner. Do you wish to be put through? Давай. Yes, ma'am. Що там, блядь, по номерам? It's Phelps. I've completed the autopsy. Several wounds to Ну, the це head тупий from a blood предмет. metal Ну, instrument. блядь, це ми знали. Closest Ми match похоже would на, be a socket на wrench. ручку So the торцевого cause of ключа. death was the blunt. No, the blows to the head surprisingly were not fatal. Смерть стала Death потеря was from крові і шоку, hemorrhage and shock визваний from the другими fractured травмами. ribs and multiple injuries caused by the stomping. Anything else? He's some kind of sex fiend. The tissues of the anus were Камні bruised прямої about пішли 1/8 of прожжені an примерно на inch. восьму No trace of часть semen in вину. the Сюди anus, сперма vaginal мала or сожаління для желудки нема. А, Thanks, він Doc. ще ж ключом між Operator, підучив. give me R&I. Any word on an owner for that vehicle? License was 2boy8899. Yes, detective. The plate belongs to a brown 1936 Pontiac. Registered owner is one Alonzo Mendez Алонсо Мендес. of 402 South Fremont Street, apartment То той, 16. блядь, бармен, їбать його в рот. Thanks. І він дзвонив Any other сюди, messages? питатися, де чоловік. One, detective. From Captain Donnelly. He wants any and all suspects returned to Central. Interviews to be set up immediately. Яких всіх Got it. We're coming in. Джейкоба Генрі. Ну це він. Церей, що скажеш? Let's follow Jacob back to the station. Something about getting jumped makes me all itchy to lock him up. За ким прослідити? Alonzo Mendez. Я хочу за Мендеса. Sound like a man who moonlights as the werewolf? Don't sound like a man I'd let my daughter anywhere near. You've got a daughter. Spend enough time Так, я не drinking, хочу Cole, ці you'll тачки. find yourself with it. Кидаємо в нашу круту тачку. Так, і вибрати місце. Так, я вибрав, все. Мендес. Все. Сідай, старий. Ну все, Мендеса тоді So that's why you never завалимо в sober. наступній, Exactly. в наступній серії. Розчехлимо Мендеса. Тепер закінчуємо. Як, ну поки що взагалі нічого не понятно. Ну раз цей Мендес її забирав, треба з ним побазарити, я думаю, в першу чергу, а потім уже їхати там допитувати. Все, будемо.